танцювальний флешмоб, патріотичні малюнки крейдою на асфальті. Та ще чимало цікавого для дорослих і малечі. Вийшли на ранкову прогулянку та випадково потрапили на захід. Анна з донькою Марією кажуть, такий відпочинок надихає та емоційно заспокоює. Мені дуже сподобалися слогани, які написані, брошури з порадами. Дитинка тут, вона дуже пораділа, їй сподобалися там ігри. Вона сказала, що там дівчата дуже класні ігри придумують. Так ми ще хотіли помалювати петриківський розпис і поїли, звісно, солодкої вати. А чим тобі найбільше подобається такий захід? Ну, що тут можна помалювати, пограти в ігри різні, потанцювати. Активно брав участь у танцювальному флешмобі Яндрій. Відпочити хлопець прийшов із друзями. Діляться, такі зустрічі вкрай важливі. Перше впечатлення обрадувало. Так, люди енергічні, несмотря на те, що таке положення в країні. Дуже подобалось, сам прийняв участь, розрядився. Немножко зняв себе ту окову. І собі на користь, і допомогти ЗСУ. Пані Ірина плете синьо-жовті браслети для військових. Так підтримує і себе психологічно. Ми плетемо браслети, брілочки для воїнів ЗСУ, а потім передаємо їх в підрозділення. І цим ми відвлікаємося, вкладаємо свою любов в плетення, щоб потім ці брілки і браслети оберігали наших воїнів. Дуже допомагає. Во-первых, відвлікаєшся від цих воздушних тривог, від цих мислей грустних. На заході працюють психологи. Запевняють, впоратись зі стресом і тривогою можливо. Головне – знати, як собі допомогти, коли поруч нікого. Зараз ми живемо в такий час, що ми всі травмовані війною, і тому ми всі потребуємо психологічної допомоги, і дуже важливо, щоб ми знали, як собі самі допомогти. Такі вправи, як вправи на дихання, вправи на саморегуляцію, щоб знизити тривогу, щоб почувати себе добре, і вправи, наприклад, на те, щоб зняти з напругу з тіла. Захід влаштували за всеукраїнською програмою з ментального здоров'я «Ти як?». Її ініціювала перша леді Олена Зеленська. Аби допомогти українцям психологічно втриматися у війну, кажуть в обласній адміністрації. Такі заходи дуже важливі для того, щоб саме ментальне здоров'я ми змогли самі підтримати. І саме програма ментального здоров'я «Ти як?», вона націлена на те, щоб людина змогла сама промоніторити свій стан, задати собі питання «Ти як?». І подолати ті стреси, які зараз, в якому ми всі перебуваємо. Такі заходи будуть проводити і надалі, кажуть в ОВА, аби підтримати українців та хоча б на мить відволікти від жахіть війни. Альбіна Гриненко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».